хорошая игра была, интерес. А ви погодитесь, от те, що от коли грали з Динамо, там втрьох закривали гравці Динамо Коноплянку. Так само сьогодні грали гравці Металіста, і в принципі, із-за того, що не було Коноплянку, його простору, не було гостроти попереду. Та я не можу сказати, що не було остроти впереді. Звісно, Конопа важливий ігрок для нас. Було пристальне увага к нему. Я думаю, у нього це не вперше. І вам сьогодні доводилося грати з глибини через те, що просто попереду м'яча не було? Ви чіплялись там, ледь не опорного півзахисника сьогодні грали? Тяжело так сказати, що я грав опорно. Ну, приходилось повертатися назад, так як знаю, що у них в опорній зоні хороші полузахисники, які можуть тримати м'яч. І якщо или я, или Зюзя не буде опускатися, то просто будуть розривати ребят. Ну і ви там забили вже м'яч на другій хвилині, там продавили за рахунок власних індивідуальних дій, тому що та раніше Євген Селезньов був гравцем штрафного майданчику, не можна так казати. Ось із поверненням в Дніпро ви стали грати, ось знову ж таки, хапаєте м'яч з центра поля і біжите туди ближче до воріт. Це від Рамоса така настанова для вас? Я не знаю, що вам відповідати. Граю, як граю. Був так, зараз так. І коротеньке резюме, вже знаємо, ну, в принципі, перед останнім туром, як розташується вся п'ятірка, там перша, резюме сезону Дніпра. Ну, знаєте, якщо можна, в першому кругу було говорити багато хороших слов, во второму кругу просто провалили второй круг повністю, весну, дуже неприємно, і кубок, і чемпіонат я не беру, так як нам не дали його виграти. Просто. А Лігу Європи і Кубок України ми зобов'язані будемо. Ну і щодо сьогодні суддівства? Що говорити? Нормально, в принципі, суддів. Просто емоції, нерви, ну... Є, звісно, епізоди, в яких неоднозначно за перші 20-30 хвилин він показав нам 5, так, або 4 жовтих карточки. В аналогічних епізодах він не показував. Да, він не показував Металісту. Не знаю, таких грубих, я думаю, не було. Просто це гра двох непримиримих суперників і емоції. Я думаю, тут більше грають емоції, ніж щось інше. Тобто битва між Дніпром і Металістом буде, які б позиції команди у чемпіонаті не займали? Ну, це звісно, це два принципіальних суперники. Тут навіть говорити не чим. Про такого важче було вам грати, проти Динамо чи проти Металіста сьогодні? Дві команди, я не знаю, є хороші ігроки. Проти них, во-первых, цікаво грати, приємно, не так, як команди закриваються ззаді і відбиваються. Проти них цікаво, вони грають самі, дають грати. Дякую.